Чудеса фальсифікації продовжує демонструвати російська пропаганда. Цього тижня сайт FastNews.Info написав про обстріл знімальної групи каналу «Росія-24» в Донецьку. Але от біда, страшилка на фоні спокійного міста виглядала непереконливо, а конче потрібна була красномовна фотографія. І з ситуації вийшли просто. Взяли картинку центра міста Донецьк і ось в такий спосіб домалювали на ній жахливі вибухи. І в результаті ось таке фото з текстом про палаючий Донецьк було виставлено на сайті. Рубрику «Фейки тижня» продовжує Сергій Смальчук. Це просто страшний сон. Український Донбас розбомбили в ході АТО. Західна Україна приєднується до Польщі. Виною ж всьому Дмитро Ярош, новий український президент, перемогу якого на виборах відсвяткували масовим гей-парадом. Саме така картинка про Україну складається з того, що протягом останнього тижня подавали російські ЗМІ. Від нішевих інтернет-видань до головних телеканалів країни. Цей випуск колись легендарної програми «Время» ледь не довів до інфаркту тисячі глядачів. А в те, що підказував телесуфлер, схоже, не вірилось навіть ведучий. Вот такая странная картинка появилась на центральном сервере ЦИК Украины несколько минут назад. Судя по ней, первое место в предвыборной гонке занимает Дмитрий Ярош. Той самий, яким росіян уже півроку лякає уся російська пропаганда. Замкнутий одиночка, обижений на весь мир. Так характеризують Яроша ті, хто давно і хорошо його знають. Нічого не напоминає. Лідер передвиборчих перегонів Петро Порошенко у цьому рейтингу лише другий. Що це поки непонятно, оскільки це кардинально розходиться з даними опросів на виході із участків зразу чотирьох соціологічних служб. Втім, те, що незрозуміло для телеведучої, добре зрозуміли в українському СБУ. В прес-службі відомства повідомили, в програмному забезпеченні ЦВК було виявлено вірус, який вдалось знешкодити за якихось 40 хвилин до виходу сюжету Первого каналу в ефір. Та у Москві про контроперацію українських спецслужб не встигли дізнатись. Таким чином було зірвано зрежисовану російською стороною спеціальну інформаційну акцію з дискредитації результатів виборів. Не будучи обізнаними про знешкодження вірусної закладки українською спецслужбою, російський телеканал ОРТ оприлюднив провокацію та прокоментував у власному сюжеті саме той результат, який повинен був згенерувати вірус на сайті ЦВК. А ось іще одна сенсація, яку не помітили українці, зате добре розгледіли російські інтернет-ЗМІ. Гей-парад прямо в день виборів, ледь не у самому центрі столиці. Євроінтеграція України началась первого в її історії гей-парада. Гей-парад в Києві состоялся. Власті жорстко пресікали дії противника шествия. Аби додати правдивості новині, інтернет-сайти посилаються на українські телеканали «Інтер» і «1+1». Факти тижня мусять зізнатися. В нас також є відеопідтвердження тієї події. В Мінську ми не можемо так відкрито участвувати, тому що в Білорусі у нас гораздо більше сильне законодавство. От лишень зняти воно навесні минулого року, коли через ініційований парламентом законопроект про заборону пропаганди гомосексуалізму на вулицю вийшло всього декілька десятків представників секс-меншин і кілька сотень противників ЛГБТ-руху. Зачем мужику жити з мужиком, бабі з бабою? А щоб учасники так званого маршу рівності не отримали на горіхи від противників гомосексуальних ідей, на їх захист стали бійці спецпідрозділу «Беркут». Юбку оборвали. Сволочи продажні, які беркут. Кого не захищають? Гоміків захищають. А це вже Польща. Антиурядовий мітинг, який пройшов у Варшаві майже 2 роки тому. В архівах сайту Russia Today фотозвіт про демонстрацію і досі може знайти кожен охочий. Та одна зі світлин надихнула російських блогерів на створення зовсім іншої, сенсаційної новини. В Тернополі проходить мітинг за воссоединение з Польщею. Границі з Україною стягуються часті війська польського. За таким самим принципом канадський Квебек перетворився на український Донбас. Власті Канади до сих пор не знають точне число жертв железнодорожної катастрофи, произошедшей в суботу в провінції Квебек. Згорів практично весь центр міста Лак-Мегантик, рядом з яким произошло крушення состава. Кадри пожежі в Канаді, які іще рік тому облетіли весь світ, інтернет-провокатор
координатори видають за наслідки антитерористичної операції у Слов'янську. Каждый, кто считает, что Славянск и Краматорск неправы, пусть приедет в Славянск, посмотрит, как убивают мирное население и бомбят жилые кварталы с женщинами и детьми. А вот и найсвежейшее видео. Донецкие ополченцы знищают зенитно-ракетный комплекс украинских силовиков. Тут, здається, и комар носа уже не підточить. Якби не точно такий самий ролик, який трішки раніше виклали в мережу сирійські бойовики. Походження відео підтверджується й оригінальним звуковим рядом. Зміна часу і місця подій з метою видати закордонні картинки за сучасні українські реалії – один з найулюбленіших методів виробників фейк-новин. Втім, можна вчинити і ще простіше. Приміром, два тижні тому в мережі Ютуб з'явилося так зване звернення до київської хунти матері загиблого вояка. Наша опора був єдиний син, і ви його вбили. А згодом виявилось, оригінальний ролик просто підрізали, забравши з нього ім'я того, кому ці слова адресувались насправді. Владимир Владимирович, прекратіть бойню, прекратіть фінансувати бойовиків. Ведь ви точно знаєте, хто там стріляє. Ви лишили нас з мужем прекрасного сина. Ви оставили нас сиротами у преклонному возрасті. Втім, чи почує Володимир Путін це звернення – велике питання. Адже, як твердять ті, хто його добре знають, інформацію господар Кремля черпає з інших джерел. Він смотрит зомбоящик, который сам организовал, и верит в то, что по зомбоящику показывают. То есть, понимаете, да, он сначала сам организовал геббельсовскую пропаганду, потом сам стал в нее верить, и потом на основании того, что показывает зомбоящик, он принимает решение. На жаль, українські телеканали для російського глядача закриті. Хоча вже навіть у новинах донецького телебачення звичайні дев'ятикласники піснею просять зупинити війну. Ведуча вже не може стримати сліз. Берегіть себе і близьких. Сергій Смальчук, «Факти тижня». На цьому у нас все. Розвиток подій. Дивіться завтра у випусках «Фактів». Ну а «Факти тижня» прощаються з вами. До наступної неділі. До побачення.